Твоим будни составит, то ты даруй. Я пишу свою, даже земною. Ростом на рожене тебе. Витаю с ним, как будет для душа. Так как укола нашим лосом без здоровья. Счастливо будет город. Витаю я тебе, тебе, тебе. Ростом на рожене тебе. Витаю с ним, как будет для душа. Так как укола нашим лосом без здоровья. Счастливо будет город. Витаю я тебе, тебе, на рожене. Такие, як в казусі, мужні козаки, тобі дарую я пісню свою. Танцюй зі мною, як ти мене диктую. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, чим було завжди здорове, щаслива була доля. Вітаю я тебе, тебе, тебе. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все. Хочу цілуватися. Хочу цілуватися. Творіше, ну давай танцювати. Костик стоїть. Давай, Борисівна. Каже, ні, ні. Бабулька. Вредина. Ти у нас добрий, хороший. Ну що, давай, Борисівна, Оксанка, давайте. Костик, давай, Оксанка, ну, бабуля, давай. Ко, Вовка, давай. Ой, Боже, дві. Давай, Костик, давай, сумки, іди туди, давай, давай. Давай, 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 давай. Чуть-чуть. Уже гроші складає, Свет, йому нема коли гроші складає. Бабулька, ну, давай, лягалічка моя. Він хвалює, він хвалює в карман. Давайте, Оксанка, йди, Костик, йди до Вовки, давай. Давайте, давай. Давай, давай. Ін, давайте, давайте. Бабулечка, мій любимий. Моя ти ласточка. Сьогодні моєму вуличці 33 роки. Вовка, що там? Тетя Валя. Клепера, коли потає. Так, так, так. Він не ожидав. Ну що, ти радий? Такі гості, дивіться, самі такі гості тебе. Ну давай, брат, показуємо подарки. Ой, що це тут таке, ану? Так, ану, хто це тут? Хто? Іна, ану, Іна, покажи, що ти подарила вулька. Ну давай, дивимося подарки. Він хоче курити. Правильні, гарні цигарки. Так, так. Заражають, правильно? Так. От і все. Так, що тобі, братик? Йош, покурім. Тихо, тихо. Так, а ну, вовулька, сигарети. Держи. Боже, то електронна? Вовулька, все, ти бачиш про твоє здоров'я? Та не відкривай, це потім, так? Да? Тут буде той модний айкос, і будемо з тобою на пару курити. Добре? Що треба, вовка, що? Спасибо. Так, пічка. Вовулечка. Сыночек мой родной, а это тебе пауэрбанк, чтобы ты заряжал вот эту вот штучку свою и телефон. Ты хотел пауэрбанк? Пожалуйста. На 10 тысяч тебе его хватит и хватит. Что треба делать? Спасибо. Да, ну давай, Борисовна, ты ж... Окей, окей. Диви, Борисовна.
Тетя Валя. Диви, диви. Боже, руки трусяться, як перший раз. Тетя Валя. Чуєш? Трусяться руки, Вовка. Переживаю. А ну, скажи, да? На колоножки. А ну, и что, Борис, ума? С днем рождения, Вулечка. Спасибо. Ну что, с днем рождения, здоровья. Мира и добра.